це репортаж нічної варти на громадському Волині. Ми зараз біля Луцького СІЗО. Тут 6 екіпажів швидкої допомоги, а також 4 пожежних. Що тут відбулося, ми пробували дізнатися у осіб, які виходили з цього режимного об'єкту. Добрий вечір, Марія Доманська, громадський Волинь. Скажіть, будь ласка, коли можна буде отримати коментар з приводу ситуації? Ви можете запитати в керівника, начальника СІЗО? Я запитувала, зараз ніхто спілкуватись не буде. А коли буде? А коли буде? Я вам не можу цього повідомити. Ну, надзвичайна ситуація, очевидно, не відбулася. Не було так? Ніякої, нічого. Все контрольовано. Була звичайна ситуація. Працівники запросили прокурора для того, щоб розібратися в ситуації, яка сталася в СІЗО. Це в плані того, що десь біля 3-4 заключених били в двері, піднімали питання того, що десь неякісно їх забезпечення їхніми правами. Ми підійшли в переговорили з людьми, вони погодилися з тим, що вони десь в чомусь були, може, не так забезпечені в плані того, що їм не вистачало десь теплої ковдри. Зараз вони всім забезпечені, ніяких пожеж, нічого ніхто не палив. Ну, якщо побачите, ні диму не було, нічого не було. Потерпілі є? З чого потерпілі? Ну, швидка ж приїхала, значить, щось було. Що було? Це, ну, ви так... Ну, я вас питаюсь. Нічого не було. Ну, не швидкої, не... Це, ну, скажімо так, заходи попередження. Якщо була б якась проблема, я так думаю, що був би якийсь крик, гвалт, якщо було б якесь порушення прав. Та нічим вони не задоволені? На даний час? Не знаю. Можливо... На той час у нас була ситуація з попереднім очільником закладу, який, я не буду стверджувати, але можливо був причетний до якихось махінацій в плані забезпечення їх телефонами. І так далі. Ну, стверджувати зараз не можу, бо йде до судове слідство. З метою тиску на адміністрацію установи для послаблення режиму тримання, отримання непередбачених законодавством пільг та переваг у в'язненні камер внутрішніх постів номер 456, стукали в двері камер, викидали з камер особисті речі, виливали воду, підпалювали особисті речі, пошкоджували майно камер. В результаті протиправних дій 26 ув'язнених нанесли собі члени ушкодження у вигляді різаних ран передпліччя рук. Для надання медичної допомоги прибули 3 карети швидкої медичної допомоги. 3 ув'язнених було доправлено до лікувального закладу МОЗ України. Після надання кваліфікованої медичної допомоги ув'язнені повернуті в слідчий ізолятор. Вони тепер подумають свою ситуацію. Ну що, ну, кожен від нас тут допомоги. Знаєте, що в цим б'ються, а коли родителі привозять передачі, там, то нельзя, это нельзя, каяк забирають, родителям не возвращають, їх заявок в учебу, родителям не возвращають. Є ряд моментів, тут і внутрішніх моментів, і компроміси, на які ми йшли, нам обіцяння давали, і, відповідно, не виконували і так далі. Тобто, ну, як би ми займали цей конфлікт давно. Ви були учасником цього бунту? Ну, безумовно. Чотири тарабани збили, поджигати там статки і так далі. Люди займали, заїхали пожарами, займали конфліктами, прямо в кадрі, через комуску, займали конфліктами і так далі. Що ви конкретно вимагали? Так, по большому счету, ніяких немає, просто хочеться людського напишення к нам.
Если они не могут нам дать, если, допустим, государство не поступает к какой-либо помощи, мы же это все понимаем. Мы же понимаем сложность в стране. Но когда касается мамы, папы, с 9 утра до 4 часов вечера просят передать свою передачу, они не пускают, ссылаясь на законодательство. А когда мы требуем их, вы ссылаетесь на законодательство, ну давайте это поменять согласно закону. Нам надо реагировать. Нам принесла Убава рацион, там указано мясо, рыба и так далее, гречки, крупы и так далее, масса моментов. Она... Мы этого не видим здесь вообще. То есть здоровый суп, ненужная каша с костями какими-то, ну, в таком плане. Нет еще пока нам никаких обещаний. Просто пообещали нам, что с нами будут разговаривать, что будет диалог. На протязі тривалого часу не було вирішено питання щодо призначення керівництва установи. От. І ув'язнені, перебуваючи, ну, можна так сказати, без належного контролю за їх поведінкою, так, почали налаштовувати свій образ життя на свій лад, та як вони вважають за потрібне. Тобто там налажувати міжкамерні зв'язки, підтримувати між собою стосунки, от, шукати канали потрапляння в установу заборонених предметів, у тому числі, ну, різно, ну, алкогольні там вироби, наркотичні засоби і таке інше. Ну, коли почала ситуація виходити з-під контролю, адміністрації установи, ну, на той час виконуючим обов'язки начальника, було прийнято рішення, що потрібно наводити лад в установі, да, і проводити її діяльність у межі, в рамки закону. Ну, зрозуміло, що це не сподобалось тим ув'язненням, які вже себе на той час почували достатньо розв'язано. А перша версія, що ув'язнені говорять, що у нас погані комунально-побутові умови, адміністрація нічого не робить для цього, і в зв'язку з цим от у нас, ну, ніхто не звертає на нас уваги, нічого не робиться, в зв'язку з цим ми от вирішили, щоб на нас побачили, нас почули, от ми вчинили такі дії. З іншого боку, там були достатньо негативні процеси, протікали, про які ми говорили. І коли адміністрація намагалась діти ладу відповідно до закону, да, постали інші вимоги, що ми от вчиняємо такі дії, ну, ми їх можемо припинити, якщо ви нам дозволите робити такі-то речі, які не передбачені законодавством.